Любимо гравці! Давай, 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 давай
Давай,
сейчас, брать, поймай, поймай, ты что, поймай, Лех, и сюда трешки. Выси его. Ребята, вы знаете, как он наткнул, блядь? А, то давайте перестанем, быстрее, Бахарев! Миша, с продолжением! Хорошая. Аут! Играй, играй! Значит, решайся, пристракуй его, на! Еще я! Там, Миша, там! Саня, с продолжением, Миш! Сразу иди в образ, если хочешь! Поднимай по своих позициях!
Тише! Гнатик, ну перестань! Вуси, вуси, сека! Сиди! Мішаня, не встигай, Мішаня! Кіця, Влад! Мішань! Мішань! Ну п'ять чоловік бігає, бля, ти не встигаєш, і дивися, який виход! Назад,
бежи! Пошвай! Пошвай, бей, курнася! Добре! Кура! Олег, Кіт, давай так само назад біжи, як в порядку міста. Отам не грає ліпше мені, туди не біжи. Я два рази не вернувся, не встиг. Швидше вертайся назад. Все, постой. Юра! Уважно, лінія, дивися! Thank you.
Назад, назад, наті! Ой, Юрка! Іди, Вадь, іди, Вадь! Добре, добре! Міша, блядь, Міша! Поки що подій потери, Мішань! Цек, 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 а на своє! Ну, короче,
Мішаня, тебе, Мішаня. Пустись трошки нижче, Мішаня, трошки нижче пустись. Бахарів. Ліха, ліха! Дякую.
Тише! Раз, відступіться! Раз, відступіться! Лише писання рук! Писання, блін! Показав сахуй, бо! Біж! Біж! Замеча бой! Ручки! Гнатик, підбори, Гнатик! Бодя, Бодя, Бодя! Взялку йдемо?
Іде, Мішань. Бушні, будь ласка, глушу туди. Все, м'яч там, кидаємо далі, залужуємо. Мішаня, бій, Мішань. Вадим! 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 Вад
Давай, давай!
Там акуратно, акуратно там і все. Thank you.
Підберете м'яч, не просто ходіть біля штрафної! Ну давай! Давай! Дальше назад! Назад, дальше!
своїх позиціях і грайте, бля! Та не біжи, ребята! Все, стоїмо, давай, давай! Чекай! Пусти, яка бля! Та вийшли не черкани! Я що, не зрігаю, що? Так! Грай, грай, та підкажіть, що там! Ви тут не підсовуйте, туди м'ячі, вже сюди! Що зробив сам? Сам! Ви сам вибираєте собі, чи не вибираєте?
що сам буде поїхати. Не знаю. Добре! Добре! Я ще не знаю. Сідай! Сека, ти що травиш? Сека! Та дай туди, хай біжить! Ви цілої ружі катаєте той м'яч! 3-0 програєм! Назад! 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 Алло, що там таке? Що ви там стоїте? Андрій, звужуйся, біжимо! Всі біжать! Ще вертаємося, Мартинюк, біжимо! Всі біжать! Сам! Сам! Вигідь! Добре, все, вернулися вже біок! Шур, блін! Шур, біжимо! Сам, Володь, сам! Контроль м'яча зараз, Юра! Давай! Підніми воночку, вже грай, воночку грай. Грай, Тарас! Чіпляйся, назад! Іди сам, іди. Куди тримати? Добре, добре, все. Брат, ну считай, що зараз уходить. Рух! Тарас, ти сам, Тур, ти сам. Тарас, я зараз переб'яла. Давай, давай, тобі! Давай, йо! Сам! Сам! Давай, давай, давай! Сам! Біжи, Володь, біжи! Давай! Давай! Тварь себе зразу не нагнячивайте. Зразу посиди. Максим! Замина, тварь себе, замина! Ваня! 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 Матис! Справа! Здорово! Що тут в кінці було тобі? Але ти чого на нього не біжиш потім? Ти став і стріли! Зразу виходь, грав і дзю! Грав його! Я не знаю, що я знаю. Добре, так.
я сьогодні віддав себе. Да, на, людей добери поводу. Хоч ви йому такий. А то то саме ви, дурику ви. Він же сюди скоро має, блядь. Він не жалює, але він це саме вдаже. Накрашує. Додати! Молодець! Чорта! Добре, все добре, грай, Володя, грай до кінця! Дай Ромцеву м'яч! Дай назад м'яч! Ви мене чуєте чи ні? Марко! Я попросив дати м'яч! Зад, зад, зад! Вот, пусти, пусти, вот. Давай, розбілися і почали. Давай, назад, до кінця, ззаді! Мати спішов півзахід. І, блін, почалося. Почалося такі дурні передачі. Надали! Мати забирає нічу по нігоді, не буде не грати з м'ячом. Зразу кидай, кидай! І волочку грає! Далі! Далі! Сам. Ще раз, було, ще раз. Вже Іваночку, вже. Сам! От і знаю, Тарас. Чорчик, що сам? Розвертайся в скорі. Ще раз. Кутово перекрили, блядь, що пилите? Вася, до м'яча!
Сам біжи, Марко, далі, Марко, далі біжи. Біжи, біжи. Біжи, біжи. Біжи, біжи. Біжи, біжи. Ще раз. Ще раз. Ще раз. І середина що? Сара. Ребята, я включаюсь, вы тоже включаетесь. Куда тоже подъединиться, назад, чого ти лізеш в середину? Середина ліво. Гущу зараз, гущу зараз. Але не саму середину. Підходим! Давай!
Молодец, Вася, кто пас? На заострый бежишь, чурай! Бибы! Бибы! Алло, прилепи, назад.